Борщівник – це одна з найбільш отруйних диких рослин, яка останніми роками становить небезпеку для мешканців України. Він росте обабіч річок, доріг та лісів. Контакт борщівника зі шкірою людини може викликати серйозні опіки, а в деяких випадках призводить до летальних наслідків. Саме тому боротися з розростанням цієї небезпечної рослини вкрай необхідно. Борщівник – це така рослина, яку, по-моєму, ще при Хрущові завели. Наші ботаніки планували, що вона буде кормовою рослиною для рогатого скота, але вона виявилась отруйною, тому його почали знищувати. Але це дуже важка справа, наскільки я знаю. Це отруйна рослина, яка наносить опіки, які навіть можуть привести до смерті. Масово росте, і люди, які підходять до нього, беруть, обжигаються. Подальше від нього ходити, там, і в випадку ожога, перші міри допомоги. Якщо сік з рослини потрапив на шкіру, уражене місце потрібно терміново промити під водою 20-30 хвилин та нанести засіб для загоєння опіків. Якщо був безпосередньо контакт з борщівником, потрібно утриматися від прогулянок під сонцем на вулиці. 2-3 дні побути у затінку. Я так думаю, що з борщовиком треба цілий рік боротися, що його треба викошувати, випалювати і обов'язково його зараз викошувати, щоб можна було і дітям безпечно, і дорослим гуляти і не боятися за свої опіки. Косити, переробляти, може комусь на корм відправляти. Тобто це дискусійне питання, звичайно, може винести на дискусію. Хай спеціалісти це перевірять, цю можливість і для господарчих цілей також, і для безпеки, звичайно. Боротьба з борщівником – тема, що піднімається щороку. Як повідомляє Мукачівська міська рада, на виконкомі затвердили заходи щодо ліквідації осередків карантинного бур'яну, амброзії полинолистої та борщівника Сосновського на території громади. І як бачимо, у Мукачеві успішно борються з цією проблемою. Набережні почищені, відпочивати безпечно. Тому ми побували на територіях ще декількох об'єднаних територіальних громад, зокрема у Великолучківській, Кольчинській, Свалявській, Чинадіївській та Іршавській. Та, на жаль, стали свідками результату недбалого ставлення до проблеми з розростанням борщівника. Хоча проблемних питань наразі вистачає в кожній громаді, але представникам міської влади варто усвідомити серйозність та масштабність цієї проблеми та докласти зусиль задля її вирішення, адже рослина є небезпечною та швидко розповсюджується.